Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, як розмножити лаванду в домашніх умовах. Це лайфхак для тих, хто має лаванду і хоче розмножити сам. Це таке відео для тих реально садівників, які дійсно бажають щось зробити. Ось бачимо, в мене є лаванда в руках, саджанець двохрічний. Бачимо, саджанець зріс дуже гарно. Бачите, яка коренева система саджанців. Багато дуже бічних є пагінців. Снімемо ближче. Бачите, дуже багато є самі пагінців. Ми зараз будемо їх відривати з корнем. Будемо бачити. Це дуже довгий виходить лайфхак того, що будемо відводками робити все. Тому що така лаванда буде рости мінімум 2 роки для такого стану, що вона була дійсно як шарик. Але бачимо, що дуже багато сформовано тут корінців. Що ми беремо, робимо? Хто хоче, може робити це з сікатором. Має сікатор підручний. Я можу це робити руками, як хто бажає. Хто більше сили має, то руками, хто менше, то сікатором. Ось бачимо, можемо робити такі корінці. Тут вийшов черенок без корінця. Він може укорінитися, я нічого не кажу. Але для 100% ефекту краще брати, щоб воно було з корінням. Хоча мінімально беремо більше черенок, але ми відриваємо, щоб саджанець, бачите, вже мав якісь корінці. Те, що воно то все заживе, то не біда. І маємо корінці. Тоді він 100% прийметься. Бачимо, можемо більше взяти саджанці. О! І зробити пару штук. Бачите, від цього виходить черенок. Бачите, з корінчиком. Він вже йде нам. Але готовте до того, що ця лаванда буде рости мінімум 2 роки до великих гарних саджанців. І получайте такі саджанці. Такі саджанці вже можемо сеяти, вони 100% приживуться. Ну, звичайно, якщо поливати. І так багато можемо дрібнити саджанців. Корінчики є, вже добре. Кому була цікава інформація, підписуйтесь на цей канал. Кидайте відео друзям, буде цікаво.